Сучасні столи, стільці та навіть посуд. Такий вигляд нині має їдальня школи номер 16. Новенькі кухонні меблі тут з'явились на початку навчального року. І все це завдяки ініціативним учням. З ідеєю оновлення простору шкільної їдальні «Cool Food – територія правильного харчування» вони подалися на конкурс від міської ради «Бюджет шкільних проєктів» і вибороли перемогу в розмірі 300 тисяч гривень. З міської ради нам виділили 300 тисяч на реалізацію цього проєкту. І фактично ми змінили обідню їдальню нашої столової. Ми закупили повністю, ви бачите, нові меблі, закупили посуд, щоб діти могли реалізувати ті ідеї, які в них були заплановані. Діти дуже зацікавилися, і коли вони виграли, ми всі були дуже задоволені, тому що ми змогли реалізувати от ті мрії дітей, що шкільна їдальня може бути сучасна, яскрава, і що в ній комфортно перебувати. Відтак, звичайна шкільна їдальня перетворилась на зону для розвитку та навчання молоді. У приміщенні облаштували спеціальну локацію для проведення майстер-класів з приготування смачних українських страв та уроків з етикету. Також, аби зорганізувати дітлахів під час обіду, приміщення столової поділили на відповідні зони за кольорами. Тож кожен клас у школі тепер має своє місце. Оновлення їдальні – це не те, що ми хочемо в плані оновлення просто її зовнішнього вигляду. Тому що за мету ми собі поставили підвищення рівня культури харчування та етикету учнів шляхом створення сучасного середовища у їдальні. Але це не просто середовище, а це справжній освітній простір, де учні можуть дізнатися багато нового. Уже з жовтня цього року ми розпочинаємо працювати над зоною майстер-класів, і першим буде майстер-клас із сервірування столу для учнів середньої школи.